Привіт усім, друзі! Зараз я хочу з вами розглянути практичну сумку-органайзер для мам від бренду Skip Hop. Така сумка є дуже стильною та практичною. Тут є багато різних відділень. По боках дві маленькі кишені. Спереду кишеня, яка закривається за допомогою магніта. Також ви можете сумку носити на плечі або фіксувати на колясці за допомогою таких застібок, які є по боках. Також є ще два відділення, які відсівають за допомогою застібок блискавок. Є килимок для поринання і два окремих відділення. Основне відділення є досить містким. Тут також є маленька внутрішня кишеня, яка висівається за допомогою застібки блискавки. Та два відділення на гумці. Таку практичну та стильну сумку ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ellamami.com.ua. Дякую вам за увагу, до зустрічі!